Хочу також привітати вас з призначенням на таку відповідальну серйозну посаду. України в Польщі не просто сусідські стосунки, це стосунки надійних партнерів, я би сказав, братерські стосунки. Ми дуже цінуємо ту підтримку, яку надає Польща Україні, підтримуючи нас в цьому протистоянні з сильним і жорстоким ворогом. На превеликий жаль, вже буде другий рік, коли продовжується агресія проти українського народу з боку Російської Федерації. Окупований Крим, відбувається війна на сході нашої держави. І на превеликий жаль, навіть після підписання, другого вже підписання Мінських угод, російські окупаційні війська і підконтрольні їм терористичні групування все роблять для того, щоб зірвати мінський план мирного врегулювання. Хочу чітко підкреслити, що Україна виконує. В той же час обстріли наших позицій відбуваються з місця залпу. Щодня ми маємо поправних або навіть. 1, 2, 3. Ну, як я слышу, как...